Відкрив телеграм і написав, що на такій вулиці якийсь підозрілий мужчина. Це Андрій Левченко. Він поліцейський офіцер громади Тараканівської ТГ. Тут працює вже 2 роки. Місцеві добре знають свого шерифа, а він вивів їхнє спілкування на новий рівень. Я створив сторінку і почав туди додати просто місцевих жителів. Це, знаєте, така сторінка, де я комунікую з населенням. Мені сюди люди пишуть так само в особисті чи на цю сторінку пишуть про проблемні питання, які є. А я, в свою чергу, викладаю сюди інформацію про, наприклад, про ті самі кримінальні чи адміністративні правопорушення. Тараканівська територіальна громада – це 18 сіл Дубенського району. Тут мешкає понад 8 тисяч людей. В Андрія є робочий автомобіль, на якому він пересувається громадою. Та прослідкувати за усім неможливо. Тому публікації в інтернеті – це як додаткові очі шерифа. Коли мені потрібна якась допомога, наприклад, можливо, хтось щось бачив там, чи був свідком, чи очевидцем. Я прошу громадян про це повідомити мені, там, якщо хочуть, конфіденційно. І це дає результати. Так вдалося знайти викрадений велосипед пані Тамари. Бабуся купила двоколісний онуку у подарунок. Хлопчик дуже переживав, коли він зник. Жінка звернулася до поліцейського, той зареєстрував провадження та написав пост у Фейсбук. Він виклав в інтернет, що в дітей сирот, в общем, зрадчі накрали того ровера. Ото таким чином, благодаря нашому участковому, ми його знайшли. Ми б його були б не знайшли б зовсім. Дуже добре, що люди це читають, поширюють, перепощують. І буквально через тиждень часу це дало свій результат. А ще через соціальні мережі Андрій попереджає потенційних порушників та нагадує їм про відповідальність. Так бореться із проблемою, яка, напевно, є у кожному селі. Велика кількість людей викидає сміття не в встановлених місцях. Фотографую, пишу, що от у вас є, наприклад, можливість там проявити свою правосвідомість і дане сміття нам на протязі там дають певний термін його прибрати. Якщо ні, я до вас навідаюсь, сміття ви все рівно приберете, але до того плюс платите штраф. І таке виховання спрацьовує, підтверджує староста села. Жінка працює у сусідньому з Андрієм кабінеті. Каже, поліцейський офіцер громади – це не лише про безпеку, але й можливість розвиватись разом. Я рахую, що виклавши в мережі, а в нього дуже багато підписчиків, тобто людина вже проаналізує, що краще ж такого не робити. Його дуже поважають і цінують, старається вирішувати всі проблеми. Ось, і в нас досить хороша співпраця. У роботі Андрія пріоритетним є довіра місцевих, тому у своєму блозі він не лише шукає порушників, але й звітує громаді. Комунікація через соціальні мережі не прописана в його посадових обов'язках. Ідею він перейняв у канадських колег. Та тепер і сам із точністю може сказати – вона ефективна. Лілія Налапка, Денис Коломис, телеканал ITV.